Аби зустрітися з нашим героєм, ми від'їжджаємо за кілька десятків кілометрів від Варшави. Нас чекають в новобудові, якої ще немає на карті. Господарює тут Сергій з Полтавщини. Йому довірили облаштування цього будинку. Єдине його прохання – не показувати в ефірі обличчя. За роботою розповідає свою історію. У Польщі четвертий рік. Першу роботу плиточником знайшов в інтернеті. Я приїхав по візі, по робочій візі, але робота ніхто не оформляв, ніхто ніде нічого, ніяких документів. Тим часом віза закінчилася. Так він і став нелегалом. Про офіційне працевлаштування і мови не було. З лютого 2015-го змінив в Польщі вже 7 місць роботи. Ні правового забезпечення, ні медичного забезпечення, цього немає. Захворів – це твої проблеми. Можеш звертатися, звертаєшся в частні клініки, нема страховок, нема ніде нічого. А якщо роботодавець вирішить не платити Сергію те, що він заробив, йому доведеться змиритися. Адже польський суд українському нелегалу не захисник. Як я можу звернутися, якщо я тільки звернуся, мені зразу депортацію дадуть. На одному з будівництв йому не виплатили понад 6 тисяч злотих. Це близько 48 тисяч гривень. Поки зробили, поки прийняли, власник цієї компанії утік, і так залишилися люди без грошей. Шанси, що роботодавець кине тебе на гроші, великі, запевняє Сергій. Людина в перший раз їде на роботу в Польщу. Які шанси, що ось цей перший раз у людини буде невдалий, що її кинуть? Процентів 80. Сюрпризів можна чекати і від українських роботодавців в Польщі, каже Сергій. Ось як він влаштовувався плиточником до українця. За квадратний метр там він обіцяв заплатити 22 злоти. Я прийшов на будову, а вже так більш-менш знав польський. І з поляками розмовив, а вони, мамі, каже, по 40 кладе. Тобто він хотів заробити на мені ще по 20 злотих за квадратний метр. Сергій зізнається, з поліцією йому щастило. Завжди вдавалося домовитися. В поліції теж люди працюють. Всі розуміють, все прекрасно, то нормальні тут люди в основному. Дивляться, людина робоча, не алкоголік, ніде не краде. Куди обережніше треба бути у спілкуванні зі звичайним поляком. Іноді конфлікт виникав, варто було вийти на вулицю в одязі з тризубом, каже Сергій. Українську символіку не жалують тут. Що може бути, якщо там вийдеш з одягом, на якому символіка українська? Ну, в день то дуже нічого, а якщо вечором, то можуть і побити. Незважаючи на те, що Сергій вже працює на себе, він все ж будує плани повернутися в Україну. Через 2 роки, як тільки двоє його дітей закінчать навчання у Польщі, а потім додому, на Полтавщину, до матері. Каже, хоче здійснити свою давню мрію – стати пасічником.